Всім привіт, група АЦБ-14, у нас третя неділя, останній день, вітаю вас, випускники. З чого ми сьогодні почнемо? Ми сьогодні будемо закріплювати ті знання, які знаємо, і розглядати трішки ОП, взагалі, які ж воно дійсно задачі нам буде спрощувати, і наскільки воно круте. І ми починаємо з такої структури, у мене є структура JSON такого вигляду. Ось цікаво. По-перше, ви бачите, що в JSON є якісь певні межі. Да? Що якщо ми відкриваємо скобочку, ми обов'язково її закриваємо. Отакі от скобочки, ми кажемо, що це якийсь об'єкт. В даному випадку об'єкт з чого складається? Об'єкт складається з таких значень. Key, бачите? Ім'я, key, value. Key, value. Я кажу counter, мені дають 10. Я кажу list, мені дають якийсь список. Key, value. Потім. Чим може бути ще value? Value у мене різного типу. У мене може бути string. У мене може бути там int, double, там в такому плані. І в мене може бути такі от, бачите, такі значки, це масив. Ну, якщо ви це зрозумієте, то ви, по суті, будете ще розуміти трішки JavaScript. Ми там дуже схожі. Вже JSON – це JavaScript Object Notation. Це можливість описати об'єкт в JavaScript. Ми ще не говоримо про що це. Об'єкт – це просто якась інформація. В цьому JSON є key, ключі якісь, а по цими ключами стоїть значення. Ось це якби дорівнює, бачите, як змінює. Єдине, що тут немає у нас опису типу, тут не написано int, string, та-та-та-та-та. Але тут справа ми можемо подивитись, якщо скобочок починається, то це що? String. Якщо, наприклад, число без плаваючої точки, да, це int. Якщо з плаваючою точкою, це double. Потім бачимо якісь ось такі от роздільники. Бачите, перша властивість розділяється з другою за допомогою чого? Да, з ком. Потім у нас є такий от цікава зміна, такий цікавий ключ list. Але подивіться, тут не число, тут не string, а тут... Це навіть не метод. Метод, пам'ятаєш, має сигнатуру якусь, має якісь вхідні і вихідні параметри. Це у нас тільки дані. В даному випадку, оце ми розглядаємо, це тільки дані. Це не дія. Це якби int a, це ж не дія. Це дані, це якесь от... те, що ми зберігаємо. Потім подивіться. Коли ви бачите от такі от скобочки, да, квадратні, це означає, це масив. Масив має починатися, масив має закінчитися. В масиві є якийсь елемент. В даному випадку в масиві елементи є також якби об'єкт. І ми зараз виведемо невеличкий такий от конспект і опишемо, що у нас тут може бути. Показую, подивіться. Перше, такий тип це у нас який? Масив. Да? Просто такий тип, це у нас int. Наприклад, такий тип, якщо точку зустрічається, double. Я тут не можу, да, проводити, мені не виявляється. Потім, отакий тип, це ми означаємо об'єкт. З чого буде складатися об'єкт? Об'єкт у нас буде складатися так, тільки я щось не можу нормально тут намалювати. Ребята, об'єкт у нас буде складатися що? Ключ. Ось така ось структура. Ну і тут значення може бути якоїсь типу. А значення ми вже знаємо, це може бути знов або масив, або об'єкт, або дало. І там, далі поїхали. І ключ значення виділяється за допомогою кома. Зрозуміло, да, я тут ставлю терапевт. Зрозуміло, який є тут тип, як з ним працювати? Є два складних типи, це масив і об'єкт. Об'єкт – це якийсь ключ значення.
І по суті, коли я дивлюсь на звідси, на цей початок, да, то це в мене який тип? Об'єкт. Об'єкт. Це в мене що таке? Ключ. Ключ. Це в мене? Значення. Значення. Ми поки типи не говоримо, да? Потім кажу, це в мене що? Ключ. А значенням його що є? Масив. Масив, правильно. А в масиві елементи хто є? Об'єкти. Об'єкти. Бачите, структура тут розростається. І чого саме я показав вам цю структуру? Бо ця структура може бути не зовсім табличною. От в нас в програмуванні, да, як ми вчимося, ми спочатку розглядаємо одновимірну структуру. Це, наприклад, масивчик. Зараз покажу, ну, це взагалі шлях програміста, ви все одно будете це дивитись рано чи пізно, і в цьому нічого страшного немає, просто треба розширювати свою таку область бачення. Ми розглядали з вами отакі от структури, так? Да? А давайте з самого початку. Ось така структура. Зміна, так? Да? Потім ми розглядали яку структуру? Масив. Потім ми розглядали структуру. Масив 2D. Масив 2D, так. Да. Ми розглядали матрицю. І потім і після цього, да, ну там ще можна якусь, да, там, кубічну розглянути структуру, да, трьохвимірний масив. І ви замітили, коли на житті зустрічаються такі структури, ми все більше, тобто тут ще більш-менш нормально, все класно. Тут же трошки можемо іноді путатись, ну табличку множення всі пам'ятають. А тут же починається реальний ад. Якісь точки, як це, важко представляти. Я вам хочу сказати, що є ще ваші структури. От майндмапу, коли я вам малював, це структура безвимірна. І представте, що у вас може бути отака от структура. Ну там я пишу, наприклад, деревовимір. Скільки тут вимірів? Це таблиця? То ви бачите, що на кожному якась така експоненціальна структура, вона таблиця весь час... в таблицях. Це таблиця в таблицях, таблиця в таблицях, таблиця. Це як, знаєш, як велика матрьошка. От, наприклад, ти дивишся сюди, а там ще одна штука. І там ще одна штука. А ця штука лежить ще в цій штуці. А тут ще одна штука. А потім так. А потім ця дивиться сюди. Тут ще одна. Ну і отак будь-яка може бути вкладеність. І коли ми говоримо вже про таку структуру, ви зауважуєте, що тут може йти таким шляхом, що я можу ще написати одну вкладеність. Наприклад, tasks, да? Task list. Перша задача, друга задача. Воно росте, росте, розширюється. Ну і в принципі це те, що ви будете в більшості робити на ОП, да, вміти розширювати от таку от свою, не знаю, оперативи собі додати, щоб вмістити в голові ці структури і вміти їх опрацьовувати, голові тримати. Бо зазвичай в нас таких скілів немає, нас цього в школі не вчать. Нас не вчать отакі от, як воно збільшується, збільшується, а потім це все треба в голові тримати і треба ще якось представляти, як воно працює. Ми зараз подивимось. Як же можна оце представити? У нас, наприклад, це ми представили, це є, до речі, такий формат JSON. Чого показує цей формат? На курсі Prof ми робимо, от я недавно, Privat24, да, ми заходимо. І найцікавіше є таке поняття, як API. Це Privat каже, я тобі даю всі свої методи. Можеш звертатися до моїх методів. Публічні методи. Application Programming Interface. Приват каже, на, ось мої публічні методи. Які він може дати нам публічні методи? Де банкомати? Якісь, да? Де відділення? Наприклад, він не буде там публічну інформацію давати про якогось там користувача, да, я там говорю. Але в нього є якісь отакі от штуки. І подивіться, які тут є API. Платежні, відправка SMS, покупка ваучеру, публічне ось. Архів курсу валют, відділення. Термінали самообслуговування. От я, наприклад, хочу знайти термінал самообслуговування. Він каже, слухай, в мене є таке API, якщо ти звернешся, ось бачите, HTTP запит. І тут замість адреса ведеш, я не знаю, вулицю, да, а замість сіті ти ведеш там Київ чи ще щось, я тобі все викину. І він показує ось тут такий приклад, ось знизу. Подивіться, ти мені відправ. Ось такий запит. Дивіться, я відправляю, і він мені зараз прийшла, надію, що прийшла, отаку от структуру.
Щось таке схоже, бачите, вже вкладеність якась починає, вона починає рости. Тут, до речі, можна нормально її отримати, я тут напишу JSON. Ну, вона не так гарно відформатована, але ви бачите, ось. Початок, кінець, ось. Початок, да, там? Десь буде кінець, якісь значення. Ну, це вже то, що ми робимо там. На ООП ми не дуже цим якби займаємося, але ми на ООП працюємо з такими структурами. І коли людина приходить до якоїсь... Ну, це то, що реально. Тобі от замовник каже, слухай, я хочу, щоб нас на сайті можна було оплачувати через приват. Формочка вилітала, щоб людина вводила. Ти заходиш в приват і думаєш, як же ж цю формочку виставити? А ця формочка тобі приносить якийсь JSON. А його треба розбити і показати, там, веди там. Ну, ви розумієте, да? Все, весь час робота з цими даними. Ось такі от. Так, це в мене формат JSON, ми якось опрацюємо. Тепер треба подумати, як же його можна опрацювати, цей формат. По-перше, це стрінг, розумієте? Ну, представимо, нам є в програмі стрінг. Ми можна, є такий сканером, можна читати оцю всю штуку. Сканер не тільки читає з консолі, а сканер може читати з файла, взяти тобі весь стрінг. Але ж стрінг це ж не інформативно, тобі ж треба знати, наприклад, каунт взяти. Або якось шукати, якось розбивати. І виходить цей стрінг, треба вміти розбивати на маленькі кусочки. На цей кусочок, на цей кусочок, на цей кусочок. А потім хоп, туди якийсь другий. Який би ви метод використали, щоб взяти оцей кусок? Контейнс. Ну, контейнс перевір, він каже, є такий? Він каже, є, але ж тобі його взяти треба. Тобі з великого стрінга substring. Тобто з великого стрінга взяти кусок, маленький substring. Друга проблема яка? Тобі треба знайти початок, да? І тобі потрібно знайти кінець. І взяти substring. А як, наприклад, знайти оцей substring? От я беру оцей індекс. Цей індекс я можу знайти? Так. Да. Да, ну я тут читаю так індекс, а потім хоп, розбиваю, і він мені каже, який тут перший елемент. Я дивлюсь, якщо елемент починається на квадратну скобочку, значить це масив. І моя друга задача – взяти оцей кусок. Як взяти цей кусок? Що треба робити? Та-та-та-та-та. Шукаю. Поиск елемента якого? Закривающийся квадратна скобка. Закривающийся квадратна скобка. Тільки дві, які може бути нюанс. Якщо там випишу квадратна скобка. О! Може бути розвивання. Тоді, значить, яку треба буде перевірку робити? Дивись, я почав шукати квадратну скобку. Тобто, якщо попадеться ще раз, то правильно? Так, якщо ще раз попадеться, то нам вже друга треба. Так. Да. А якщо ще раз третя попадеться, то нам треба? Третє. Це скільки їх може попасти? Скільки хочеш. N? Це що, цикл? Проверить кількість. Открываєш? Можна, да. Можна, і отак йдеш, поки не знайшов. Хоп, закрив. Потім знайшов, тобі що вернули? Індекс. Да? Ти береш цей індекс, ти маєш оцей індекс і цей, і що ти робиш? Обрізав. Але ж тебе може така сама ситуація зустрітись тут? Да. Ти йдеш, і знов ти який метод будеш використовувати? Той, який написав для чого? Для ось методи. Ти бачиш, що структура, вона повторюється. Вона повторюється, і я вже бачу один метод. Да? Там parse буде називатися parseArray. Ми йому передаємо оцей кусочок стрінга. Ну, наприклад, так просто передаємо цю позицію. І він починає шукати. Ні, не підходить, бо одну знайшов. Шукати, не підходить, одну знайшов. Просто якийсь каунт буде. Якщо, наприклад, каунт буде відкриваючий скобки, да, скільки я відкрив. І каунт буде закриваючий, наприклад, що я маю там. Знайшов цю, відняв, знайшов ту, відняв. Коли там до нуля дійшов, да, додав, віднімаю. Дійшов, забрав. Тут аналогічна ситуація, ребят. Відкриваючи, закриваючи. Оце такі задачі, навіть вважаю, що це десь задачі половини ООП, які ми іноді робимо. Да? От ці задачі треба щолкати. Бо задачі на стрінг зустрічаються всюди. Ось якщо, ребята, ви мануальщики, да?
Буває таке, що надо якісь файли, ви такі відкриваєте, ніякі скрипти не пишете, чи ні? Просто, ну, дивіться, буває таке навіть на роботі, що ти просто треба написати якийсь скрипт. Ти робиш кожен день якусь одноманітну роботу. Тобі в одну папочку приходять файли, тобі треба відкрити ту папку, взяти, відкрити 5 файлів, да? Взяти якусь інформацію, положити в табличку. І ти кожен день це робиш. Буває, да, у мене, ну, у нас от, я знаю, що таке мануальне тестування, сам трошки іноді займався, коли перший раз писав, треба було тестуватися. І ти кожен день робиш одні ті самі дії. Ти бачиш, що дії повторяються, міняються, да? Ну, папка помінялась, ім'я папки помінялось, потім помінялась розмір таблички, але по суті воно все повторяється. І тобі треба подумати, як мені написати який метод, який візьме одні дані, опрацює і положить туди. Ну, це якби така мінімальна задача в нас, яка перед нами стоїть в програмістів. Ось такі от штуки робити. І зараз ми будемо думати, опрацьовувати це все. І потім подивимося, до чого ми прийдемо. Ми прийдемо в програмуванні до того, що ми не будемо знати, як то все зберігати. Скільки то треба буде масів, ну то все, щоб зберегти. А потім я скажу, а в чувака буде адрес. І скільки мені треба буде змінних написати. Ну, реально, то в, наприклад, в юзера буде ще адреса. Адреса – це теж буде об'єкт. І я думаю, як, от я дивлюсь на таку структуру. Ну, давайте попробуємо зробити от аналогію, зараз я розіб'ю собі трошки. Ось, да, отака от структура. І давайте ми зараз поки опишемо дані. JSON Parse. Так, ребята, дивитесь структуру, бачите? Давайте трошки зробимо. Good, видно? Да. Я думаю, group name, це в мене що? Отлично. Я так і пишу. String, group name. І тут пишу ACB14. Good. Вмію в Java це написати. Потім. Далі що? Count 10. Наче теж непогано. Класно. Потім, що в мене далі йде? Масів чого? Яких? Якийсь масив об'єктів. Ну, двомірний масив. О, ну хорошо, давай, мені от подобається цей варіант, я би, чесно кажучи, так само думав, якби в мене, наприклад, двоквимірний масив. Тейбл, да? User table. Як би я тут масив описував? Відкрию би його, так? Тут що виписав? Так, спочатку один масив, так? Да? Це одного юзера описує. Я писав би Сергій. Я не можу на неї написати. Ну, одне значення. Key value в мене тут немає, масів і одне значення. Все зрозуміло, так? Да? Потім я би писав би ось таку от штуку. Потім я писав би що там? 100. Але міг би я так 100 написати? Не можу. Все одного типу. І потім що там мене? В принципі, да, ну можна. Двохвимірна структура непогана, якби читабельна, можна, і так би я сам описав би там Івана, да? Давайте ще Івана напишемо, але побачимо, які проблеми. Є. Які проблеми я вже бачу? Я не знаю ключі, по которым. Я не знаю, сколько. Ми ж можемо. Типу масив може бути безкомунним. Многомерно, вообще, не знаю, розмір. Ну да, просто двомерно може бути. Так, да, ми побачили таку от штуку, наприклад. Є якийсь мінус, а представте, в мене тут би був адрес. Які ще мінуси ви в цьому бачите?
в таблиці. Не совпадають типи. Хм? Ну там. По-перше, да, дивіться, ми бачимо, що типи не співпадають. Тут в мене приходиться всю стрінг переводити. Ну, я по-інакшому не можу, так? Да? А тут в мене і інт є, і те, це не співпадає. По-друге, немає чого. Опису. Наприклад, а що це за Сергій? Це хто? Працівник, хто, що це взагалі таке? А оце, це дата чого? Народження, чи дата видачі паспорта, чи дата прийому на роботу. Що за 100, що за 4? Ти зрозуміло? Так, да, можна це вирішити. Як можна, можна було би це вирішити? Ще поставити один масив, да? Який би описував. Можна би якось було так вирішити. Ну, давайте вирішимо цю ситуацію. Значить, що потім все совпадало. Ну, ми хоча б, ми коли ти його будеш опрацьовувати, да, ти будеш знати, що в першій колонці, да, в перший row – це опис. Перша колонка – це ім'я і тому подібне. Давайте, наприклад, напишемо ще AsCount. AsCount і rank, да? Ну, начебто good, якби описали. Єдине, що в нас немає типів реально конкретних. Може бути отака от ситуація, що людина помилиться і тут може написати 100, а там написати той. Можна так помилитись? А чого так можна помилитись? Бо в мене чого немає? Типів в мене немає. Я кажу, що це в мене просто якась колонка. Я можу помилитись, бо в мене типів немає. В мене немає захисту від цього. Це ж стрінг, а що може бути стрінгом? Все, що завгодно. Є проблема, що я можу, наприклад, от зробити от такі штуки. А представте, я хочу видалити одну колонку. Ну, то прийдеться взагалі весь. Це що, по всьому масиву йти, виділяти оцей, а потім в мене буде пустота тут? Там як хотів. Ну так, то є робота програміста. То буде програміста уникати таких ситуацій. Дивись, добре. Єдине, давайте ще основні мінуси видимо. Немає типів, да, все стрінг. Таблична структура, я її не можу розширювати. Тут в мене з'явився адрес. Як мені тут адрес писати? А бачите, адрес це що? Знов таблиця. Це трьохвимірна таблиця? Ну хорошо, трьохвимірну таблицю що впиш? А чотирьохвимірна? Якщо в адреса появиться ще якийсь там посткод, да, або там ще щось, яка та ж така внутрішня структура розбивається. Можна елементи там всі вкладати в одну місію. От я, да, якось так, але потім я не зможу описати оці дані. Бо це вже буде ссилка на інший масив, а не стрінг. Тобто тип відрізняється. От ми переходимо до такої ситуації, коли нам просто-напросто не вистачає. Не вистачає тих знань, які ми, ну, які ми оперуємо. Да? І хотілося вам показати, що є ще одна тема в програмуванні. Вона називається, трошки ми підходимо до об'єктно-орієнтованого програмування. Да? Такого. І ми з вами вміли використовувати класи як що. Пам'ятаєте, ми колись класи використовували? Для чого ми нам клас був? Клас це? Набор методів. Да? А якщо я скажу, що класу можна описувати структуру? Класу можна описати не набор методів, а набір властивостей. Або набір даних. Ми звикли як думати? Що? Клас, да? Ну, давайте, array utils, да, напишемо, я знаю. Array utils – це просто в мене методи. Public static, void, да, там print. І там далі, от, набір методів. Тобто це контейнер, в якому лежать мої методи. А я можу сказати, що клас – це якась певне об'єднання даних. Не методів, метод – це дія, да? Тобто ми представляємо, що клас, і тут, коротше, action 1. Один, два і тому потім. Я можу сказати, що клас – це набір даних.
Або давайте ось так. Дані – це просто, ну, якась інформація, це не опрацювання нічого, ну, це не дія, я його не викликаю. Пам'ятаєте, дані – це ось дані. Якщо я кажу, що клас – це набір даних, пам'ятаєте, метод – це групування однотипних даних, да? А я кажу, що клас може групувати різнотипні дані. Якщо ми представляємо масив, це int, int. Int, да? То я можу сказати, що клас це, наприклад, int double string масів інтів. Ну, зрозуміло, я тут можу писати будь-що. Я кажу, що клас опис якихось даних, контейнер для різнотипних даних. Давайте тепер подивимося, чим відрізняється він від масива. Да? Я от напишу невеличкий клас. Давайте ми напишемо клас. Я от представляю, от я буду об'єкт переводити в клас. Клас – це опис об'єкта. Я от ще трошечки зроблю. Об'єкт. Це безпосередньо самі дані. А клас у нас буде таке поняття. Це опис об'єкта. Життєві приклади можете навести? Що таке опис, а що таке безпосередні дані? Де ви таке зустрічаєте? Давайте на заводі візьмемо, я не знаю. Давайте перед тим, як будувати будинок, що потрібно? Проект. Проект. А проект – це опис того, який буде будинок. Ти по одному проекту скільки будинків можеш побудувати? Багато. Багато. Оце приклад. Клас – це структура, да? Це як проект, це як шаблон. А об'єкт – це безпосередньо, да? Якась сутність цієї структури. Це те, що від цієї структури породилось. Наприклад, я кажу, людина – це такий набір ДНК приблизно, да? Хромосом. Ну, я такий описую, а отакий от має бути там хромосом. Ну, кожна людина, да? Це якби... Ну, ви розумієте, да? Це як узагальнення. Є конкретні якісь будинки. Але вони всі були від одного проєкту, да, там застройщика або проєкту. Яка властивість оцієї штуки, як ви думаєте? Чим вони відрізняються одна від одного? Якщо це, наприклад, проєкт, да, там, якщо це структура, а це безпосередньо об'єкт цієї структури. Типом. Да, можливо, трошки типом. Я би сказав, що тут якась узагальнена інформація. Я кажу, мають бути кімнати, якісь отакі, от, ну, там, має бути отакої приблизно висоти. Там, да? Ну, якийсь шаблон, він зазвичай абстрактний. А це більш конкретно. Хорошо, не буду вже більше далі влазити в ці аналогії другі. Попробуємо написати свій клас. Давайте напишемо. Я створюю свій клас. По-перше, я зараз ми підемо від оберненого. Я дивлюсь на об'єкт. Ось на цей об'єкт дивлюсь, да? Дивлюсь на цей об'єкт. Я тепер дивлюсь, з цього об'єкта які мають бути дані? Подивись. Тепер я хочу описати структуру цього об'єкта, загальну структуру. Зрозуміло? Починаю її описувати. Так, давай я в окремому класі опишу. Я створю окремий клас і назваю його, наприклад, user. Або student, давай. І тут відразу в його межах я починаю описувати його структуру. Я кажу, в нього що має бути? О, правильно. Я міг би, хотів би написати отак от name. Но Java це типізована мова, і я маю обов'язково сказати, який це тип. Знаєте, що я пишу?
Потім я дивлюсь на іншу. Бачите, я даних не пишу, я кажу, студента має бути ім'я. Студент це має бути ім'я, народ, день народження, да, наприклад. Це що ми опишемо, який тип? Ну, інт не може не влізти. Да, давайте стрінку пишемо, ми просто ще не знаємо, що таке. Є. Потім, task count, скільки студент зробив задачі? Це що? Int. Task count. І потім, що там, оцінка його, да? Я тільки що зробив, описав клас. Бачите, в мене ще студента жодного реального немає. У мене є тільки шаблон, по якому я можу створювати студентів. Але ось я його описав. Давайте так подивимося, як же ж це використовувати, да, як створювати цього студента. Я тут створю ще один пакет. OOP, назву його. Занесу сюди студента, створю тест student. Ой, ребята, поки я не буду вас так заходити в якісь такі дібрі, да, ООП, я просто хочу сказати, що отут треба просто написати паблік біля кожного слова. Біля кожного? Да, біля кожного слова. Це означає, що я до цих даних можу доступитися з будь-якого місця. А якщо у вас паблік написано? Це я до класу можу доступитися з будь-якого місця. А до даних можу не доступитися. Ну це якби модифікатор доступу. Приватне життя, публічне життя і в такому. Ви відразу стараєтесь знаходити аналогії і що зв'язано. Може бути клас паблік, а там приват. А там приват, так. Да. Оце ООП. А може бути протектор. А може бути в класі всередині ще один клас. А наоборот, може бути клас приват, а там паблік. А якщо клас приват, то ти вже ти до контейнера не можеш доступити. Ти хочеш доступитись до людини, вона публічна, ну каже, щоб до неї доступитися, треба залізні двері пробити. Ну ти розумієш, да? Тут, до речі, програмування воно дуже логічне і просто маса прикладів життя. Ми от на ОПЕЙ тим займаємося, що ми розглядуємо тему і стараємося знайти якийсь приклад життя і там зацепитися. Так, є. Тепер давайте подивимось. Тест student. Що це я таке от якусь структуру описав і попробуємо з нею працювати. Пам'ятаєте, який в мене є тип? Є такий тип, так? Да? Є в мене тип такий, є в мене тип... А взагалі в мене які дві групи типів є? Примітивний і референс. З чим вони відрізняються? Примітивний. Їх 8. Вони копіруються, переносяться. О, це були, так, да, правильно. І виділяється по-іншому пам'ять для них, так? Да? Да. І вони прості, ви замітили, в примітивних немає отакої штуки, як ми звикли до референс. Я не можу ось так написати. А плюс lengths. Чого я не можу так написати? Бо у примітивних немає чого? Методів. А в кого є методи? Тобто це складний тип. Бо примітив це як маленький кірпіч. Це просто дані. А референс тип він може і дані, і дія. І дані, і дія. Це ще така одна аналогія для референс типу. Що референс тип це не просто дані, а це ще й плюс якісь дії. Ну, такі от. Добре, давайте подивимось. Як ви думаєте, що це за тип? Референс. Я можу написати так. New. Пам'ятаєте, як ми створювали типи? New. Як ви думаєте, що відбулося в цьому моменті коду? Виділилась пам'ять. Але тепер я хочу з цією пам'яттю працювати. Значить, мені що треба зробити? Создати перемену. Перемена референс тип. Це, по суті, пульт ми створюємо, так? Да? Student 1. І в цьому випадку в мене з'явився вже реальний студент, кусочок пам'яті. Але чим цей кусок пам'яті кращий за масив? А? Різні типи раз. Потім, дивись. Можу внести любий, да. Да, різні типи.
це йому класно. І я можу зробити ось так, точка. Так, да, я беру об'єкт. Оце об'єкт, ребят. От коли new, це об'єкт. Це тип, це клас. Да? Це референс, типу, ми кажемо, що студент, це в мене клас. А оце в мене вже конкретний об'єкт. Це якби щось реальне. То просто опис, да, чертеж якийсь тут. А тут це в мене вже якісь реальні дані з'явилися. Я давайте тут щось запишу. Student. І подивіться, коли я кажу, я ж не просто name викликаю, я ж не роблю отак от, ребят. А мені ж треба знати, яку область пам'яті записувати. А студент — це не область пам'яті. Це опис. Тобто ми без, ну, без першої строчки ми не можемо. Ти без пос... ну, тобі ж треба знати, куди записати це значення. Куди його прикріпити. А якщо ти не знаєш, куди, тобі спочатку треба знати пульт, да, референс на ту область. І ти в ту область якби додаєш, додаєш, додаєш далі. Давайте ми напишемо тут ще одну. Run. Зручно так? По-перше, клас мені дозволив а. об'єднати дані. Дані різного типу. По-друге, ніяких індексів. 0, 1, 2, 3, ти чітко знаєш. Name, birth, я до зміну і доступаюся через індекс. Так я в неї записую, так я можу з неї щитувати, наприклад, string. Дорівнює. Ну це зрозуміло, да? Я, коли ви пишете якусь стрічку коду, я питаю, що це за тип? Ти кажеш, а, так це string. І значить, ти можеш з ним що зробити, як з любим? Любим стрінгом можна ось так ось зробити. Наприклад, якусь там дужечку. Тебе доступні всі дії, як з любим стрінгом. От ми вміємо думати, да? У мене є int, значить я можу що робити? Все, що з інтом. Даб, все, що з даблю. Масів, о, значить можу пробігатися, можу в'язати індекс. От обов'язково навчити себе думати оцими маленькими частинками. Не думати прикладами, о, я вмію три приклади робити, класно. А думати, масів — це індекси, значить індекси — це цикли, да? Масів — це однотипні дані, що я можу зробити з масів. Ну, зрозуміло, повнота знань приходить тоді, коли ви багато задач робите, да? Ви потім вмієте, як би це структуру розвивати. Але я веду студентів до того, і взагалі в майбутньому, коли ви будете навчатись, ви спочатку вивчаєте структуру, а потім робите задачі. А не робите задачі, а потім структура десь через рік приходить. Не знаю. О, ти знаєте, буває таке, то ти щось робиш, да? Просто от систематично робиш, робиш, і ти не розумієш, що ти робиш. А потім через рік, а, оце ж я те робив, воно на мене впливало. Попробуйте по-інакшому. Спочатку зрозуміти, для чого, а потім почати робити. Ефект просто колосальний, я вам передати не можу. Бо я просто, в мене є мої знайомі, я з ними зустрічаюся, в них інший підхід. Вони спочатку роблять, а потім в кінці систематизують. А я не можу так. В мене от щось така властивість. Я спочатку систематизую, а потім роблю. Є свої плюси, є свої мінуси. Це спочатку систематизувати, а потім робити, більше часу виділяє. Набагато більше, треба реально. А спочатку зробити менше часу виділяє, але побудувати всю структуру, потім більше часу виділяє. Ну, ти коли час затрачаєш? Наприклад, на роботі класно зразу зробити, бо тебе сроки піджимають. Ну, в плані розвитку краще спочатку розібрати структуру, потім. Ну, розумієте, про що я говорю? Так, круто. Я тепер знаю, що це таке. А може я описати оцю штуку? Давайте подивимося. Це ж теж клас. Так, тільки там дуже студентний.
Тільки замість цього елемента, що може бути? Клас, студент. А давайте я поки оду цю штуку опишу. Да? Згодні з нею? От, з неї почнемо. Я хочу, у мене буде якийсь ліст. Ліст якого типу? А давайте, це ж масів в мене по суті, да? Масів. Оце масів. О, давайте, пиш. Масів чого? Правильно, масів не стрінгів, не інтів. А хто там буде знаходитись? Студент. Об'єкт це який тип в даному випадку? Студент. Студент. І значить масів кого? Ну масів стрінгів був. Це ж теж референс тип. Значить, все, що я робив з референс типами, я можу робити зі своїм типом. Бо в мене він теж референс. І виходить, ми зараз створюємо маленькі свої типи, з якими можемо маніпулювати, робити якісь операції. Я от пишу, масів студентів, якого розміру тут приблизно? Скільки в мене там ребят? 10. Ну давай, 10, 2, да, вже давай менше. А? Вже менше, ніж 10. Вже менше, ніж 10. Самі 6, так? Да? Тепер, коли я створив масів, чого мені не вистачає до нього? Пам'ять вже виділилась. New це виділилась пам'ять. Перемінний, щоб звертатись до цього масіву. А міг би я так написати? Тут сумнівається все-таки. Ну не можна. Це так само, як написати double int дорівнює double. Ти не можеш це написати, ти маєш обов'язково слідкувати. Це масив чого? Посилання. Це посилання. Посилання на що? Я думаю, це student. Посилання на який тип? На масив кого? Може ось так от? Це посилання не на одного студента, а посилання на... Це ж різні пульти. Пульт від проектора відрізняється від пульта від цього. Від кондиціонера. Ти по типам думаєш? Є. Давайте груп напишу. Дефолтні значення, які в комітах лежать? 0. 0. 4, але дефолтне значення. Бо чого 0? Бо який тип? Референс. Оце так, коли весь час кожну групу. Який тип? Чого? Нічого, запам'ятаєте, ви потім зрозумієте, що наскільки. Ви після цих задач, я от що замітив, я починаю робити не тільки роботу програміста, підходити до неї якось, а ти починаєш до будь-якої роботи підходити. Ти сідаєш робити, ну тобі дають якусь задачу, і ти вже думаєш, а що це, а як її систематизувати, а як мені не робити це, а я не хочу повторювати ці дії, а як мені розташувати все по своїх місцях, а як мені правильно назвати, щоб потім до цього звернутися, а як мені це все... Тобто ці знання, ну, в мене вони, я всюди в житті використовую. Я думаю, блін, я от приходжу іноді там з дівчиною своєю, кажу так, слухай, single responsibility, такий принцип. Тут має тут бути, тут має тут, ми ж потім нічого не знайдемо. Ну, ви замітьте, є такий принцип, single responsibility принцип, це означає принцип єдиного обов'язку. Якщо в тебе, в гаманці мають тебе лежати тільки гроші. Якщо ти туди кидаєш чеки, потім через 2 тижні ти вже не можеш знайти ні гроші, ні чеки. Всі роблять так, да? Я теж так роблю. Не завжди виходить. Тобто слідкуйте за цими принципами. От в житті ви... Програмування — це порядок, і це якась певна автоматизація. Порядок і автоматизація. Зазвичай люди думають, що це тільки автоматизація. Але автоматизація, вона фігова без порядку, бо ти ту автоматизацію будеш міняти. А коли ти будеш міняти, а в тебе немає порядку, да, ти, воно все сипеться. Ти дуже багато часу втратиш. Так, давайте запишемо туди. Кажу, в перший студент у мене буде хто? Іван. Ну я не Іван пишу, а я пишу що? СТР. Посилання на студент. Давайте другий студент, давайте другого студента зробимо. Я лінтяй, я вам зразу скажу. Я отак от роблю. Так ми теж. Ви теж лінтяї? Я не хочу повторювати одні самі дії. До речі, от класно виділяти, якщо вам потрібно змінити щось. Я нажимаю Alt, вниз, 2. Круто, це дуже міняє. Ось, дивись, я нажав спочатку на клавішу. Клік. Потім нажимаю Alt. А потім повів. Спочатку клавіша, потім Alt. Але й можна Alt клавішу нажати.
Головне поставити кут сор альт і повір. Так, тепер хочу студента 2 записати. Що я роблю? Куди його записую? Ось така ось. Вирішується, якщо я знаю ці знання, вирішується моя проблема з цією задачею. По суті, вона поміняє структуру. Да. Але якщо структура однакова, то 4 обладить. Да, да, да. Якщо структура однакова. Бо якщо я зайду туди, а тут ні name, ні birthday, да, у мене друга структура, ну, то вона не одна. Я хочу, щоб ви ще навчилися, от, просто хоча б почали думати, бачити якісь структури і старатись їх розділити на елементи, описати. Я кажу ноутбук. Я не кажу про конкретний ноутбук, я кажу кожен ноутбук. Да, то матриця, клавіатура, да, внутрішні. Описав загально. Потім я там дивлюсь там стілець, да, там, ніжки, да, там, я не знаю, там, що вони там з металу, з пластмаси, там спинка, угол наклону спинки. І я от стараюся брати конкретне і виводити загальне, брати якісь властивості. Ну і потім від загального йти до конкретного. От оці такі, кілька таких властивостей. Так, ми прийшли до того, створили студента, занесли у групу. Я хочу, щоб ви зараз створили клас який? Який? Ну, давай подивимося. Оця структура, от оця велика структура, відрізняється від цієї маленької? Mm-hmm. Я хочу, щоб ви створили цю велику структуру. Як ми її назвемо? Клас. Клас, а ім'я як? Бачиш, в кожного класу є ім'я. Клас. Клас, ім'я. Клас називати клас. Ну, клас не можна класом назвати, бо це вже не логічно. Давайте це назвемо групу. Треба створити клас групу. Так у нас вже групи, а у нас. У нас це масів. Давай ліст. Я напишу, що це ліст. Да, ти думаєш, це створити клас, не створити зміну, не створити масив, не створити, а створити тип, створити свій клас і описати. Описати оці властивості. Скільки тут в класі має бути полів властивостей? Три. Одне якого типу? Інт. Друге якого типу? Стрінг. А третє якого типу? Масів. Масів кого? Стрінг. Да, пишіть. Робимо. Розглядаємо наше завдання. Завдання було в наступному, щоб створити клас, який схожий на ось оцей об'єкт, да? Описати його. Ну і просто тут створити, щоб в нас, наприклад, було посилання на от такий великий об'єкт. Давайте це я також зроблю. Да? Створимо ще один клас. Я створю клас який? Груп. Да. Я створю клас груп. І тепер описую його поля. Дивимось на ті поля, які нам потрібні. Які у нас поля будуть? Я вже не пишу group name, бо це мене і так зрозуміло, що це ім'я кого. Name живе де, в межах чого? Групи, да? То це його ім'я. Потім ми опишемо якийсь count. Group size, да? Я size. І тепер найцікавіше, list. List це мене який тип? Student. Да, масів кого? Student. Що ім писав у масів інтів? А воно просто не створено. Нічого страшного. Яке дефолтне значення буде, як ви думаєте, оцих, коли я тільки створюю? Хм? У нейма 0, у сайза 0. У ліста? Масів із 0. Тоже 0. Ліст це теж референс тип. Його, його значення буде 0. Дивіться, якщо я, наприклад, створю групу. Створив? Створив. І коли я буду виводити на екран, наприклад, груп. List, group size, group name. Що мені виведеться? Да. Це в мене референс тип. Масив це також референс тип. Це також нул. Це те пульт, який має дивитись на масив, але не дивиться. Потім нолік, бо це в мене примітивний тип. Пам'ятаю, якби в мене там дабл був, то що б виявилося? А якщо було би boolean? False. І name це в мене теж референс тип виводиться. Так, я перевірив. Тепер
Як же ж зробити далі описати? Все описується дуже просто. Я беру групу. Name. Name. І що пишу? ACB14. ACB14. Я беру групу. Size. Що пишу? Потім я беру групу. Що? List. Ось так от good. Ну, хорошо. Чому це значення дорівнює? Давай попробуємо. Student 1, я вас пишу. Ні, list, в мене є окремий list, він на нього додається, і є group list. Якщо я запускаю, який буде якийсь exception, чи не буде? Null pointer. Чого null pointer? Бо це в мене null. Ти береш пульт і по пульту хочеш щось записати, а пульт нікуди не дивиться. Не зрозуміло? Давайте так. Що тут буде в цьому посиланні? Group list. Що там? У мене в group list. Null. Значить, сюди що запишу? Null. Це аналогічна дія, якщо я беру null і починаю з ним щось робити. Можна отак зробити? Null. Або так от. Це пустота. Ця дія залежить від даних, а в тебе даних, в тебе є посила, в тебе є пульт, але до даних ти не прикріплений. І це null point. І перед оцією дією що бажано зробити, ребят? От в мене є ліст. Давайте ще раз. Group list. Треба створити. Виділити комірки. Сказати, в мене буде дві комірки. Бо якщо я їх не виділю, да? Я її не маю, ну, а як я запишу? В мене нема місця. Це те саме, що я не поставив парту і кажу, сідай. Розумієте оцю? Дивіться, або можна як зробити. Якщо це в мене тип, груп ліста, який в мене тип? Давайте подивимось. Масів, референс, масів студентів. То подивіться, що я можу зробити. В мене ж є масів студентів, референс. Я пишу. Посилання яке я перекидуюсь. Давайте це подивимося в візуалізаторі. Ось я копіюю цей код. Зараз ми подивимося в візуалізаторі і підемо на перерву. Так, для візуалізатора що потрібно, як ви думаєте? Цього достатньо буде? Запусти візуалізатор чи ні? Має бути ще що в візуалізаторі? Студент. І група. Давайте ми візьмемо студента. Пам'ятаєте, як ми студента копіюємо? Без слова? Паблік. Без слова паблік, да. Супер. Копіюю студента. І ще код треба скопіювати. Mm-hmm. Давайте тут паблік поставимо. У вас тоді, якщо в іншому пакеті, то у вас не буде працювати. Окей. І копіюю. Є. Запускаємо. Де далі це можна де? В дебагі запустити, пам'ятаєте? Пробуйте, хто вміє хорошо з візуалізатором користуватися, користуйтесь, починайте користуватись дебагом. Так, дивимось, що відбувається. Я створюю, бачите, по студенти створюю. Є. Дефолтні значення, бачите? Похожий на масів, але тут замість індексів в мене імена і різні типи. Тепер записую в неї, записую burst, да? Task count, rank, позаписую. Бачите, як зберігаються примітивні типи, як зберігаються референс типи, різні типи. Тепер далі, студент 2. По суті, такий самий квадратик, да? Тільки в іншій область пам'яті, інакший контекст. Записую сюди значення. Записав. Тепер створюю, наприклад, та просто name собі вивів, не знаю для чого. Дивіться, створюю масив. На скільки? На 6?
Але масив пустий. В масив я заганяю. Де це? Посилання. Да, посилання. Кажу, в першу, в нульову комірку посилання на студента 1, в другу комірку посилання на студента 2. Тепер створюю групу. Створюю її. Бачите, які дефолтні значення? І в групу я. Group name. Group size. І тепер group list. Куди я буду посилатися, ребята? На ось, на цей, дивіться. Оп, є посилання. Оце от таке, воно спочатку, да, єдине, як пробороти оцей бар'єр, да, коли важко, беремо і візуалізуємо кожну дію. А потім дивимося код і представляємо, що відбувається тут. Потім дивимося на цю візуалізацію і представляємо, який має бути код. І ось так ми весь час переключаємося, і скіл буде напрацьовувати, це я вам даю гарантію. Пішли наперед. Продовжуємо розглядати ОП і все, що з ним можна робити. Ось ми з вами закінчили на тому, що подивилися групу, подивилися студента, подивилися на цей JSON. І наша тепер задача наступна. З цього JSON, по-перше, давайте зробимо одну задачу. Я хочу з групи, давайте ми от її відкриємо. Ось, да, ми тут щось пробували писати. Я зразу пишу, що це стара структура, да? Нам цікаво розглянути нову структуру. Я спочатку напишу завдання 0.6. Так, в мене вже щось дуже багато всього. Я позакриваю дещо. Так, створимо нове завдання. Можна включити кондиціонер, набагато тепліше стане, він швидко нагріє. Так, зараз. Мене буде пульпу. Біля вас може десь пульт потрібно. От вже. Ось просто play on-off. Group to JSON. Напишемо по заданню. Що треба зробити? Я, по-перше, тут напишу якийсь group utils. Клас. Ну, зрозуміло, якісь додаткові дії з групою. Group JSON utils. І в мене тут буде метод наступний. Який зі стрінга, наприклад, не зі стрінга, а з групи, я групу маю перетворити в JSON. Я тут поки поставлю вам заглушку. Так, вертаємося до нашої задачі. Вам потрібно прийняти отакий стрінг. Ну це стрінг, зрозуміло, да? Можна просто звідси скопіювати, то й все, або там написати. Або зараз це я другу задачку розказую, вибачаюсь, почав заговорюватися. Треба з групи з такої структури, да, яка у вас є, отримати стрінг такого вигляду. З групи отримати стрінг такого вигляду. Значить, ви коли будете формувати стрінг, да, ви пишете group name, і тут хоп, що брати? Group.name. Це конкатенація стрічки. Або використання форматора. Потім, count. Дві крапки дорівнює там group.count. Потім list, дві крапки, і тут же прикольніший метод. А цей метод як можна назвати? Array to JSON. Array to JSON. А цей метод як можна назвати? Як student to JSON. Все правильно. І ти вже думаєш методами, ти вже бачиш якісь певні блоки коду, да, які можуть повторюватися. Значить, нам потрібно написати метод group.json,
нам потрібно написати array.json, нам потрібно написати student.json. Три методи. Ну і зрозуміло, коли ти student.json будеш переводити, в тебе є студент, і тобі треба сформувати такий JSON такого віду. Які будемо інструменти використовувати? String буде, конкатенацію або форматор. Що зручніше буде використовувати? Форматор. Форматор? Я б за форматор більше. Ну якщо ви хочете конкатенацію, використовуйте конкатенацію. Об'єкт є, по об'єкту пробігаємось. Да? Ну, беремо об'єкт, беремо його поля і правильно в string кладемо його. Кладемо, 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 кладемо. Задача зрозуміла? Давайте робити. Ми зараз опишемо задачу більш детальніше, просто розіб'ємо її на три маленькі складові. Array. У мене ось є таких кілька методів. Ну бачите, вони в даному випадку в мене заглушка, вони мене нічого не вертають. Ну нав, це ж не реалізація. Ще ми напишемо один метод. String. Треба реалізувати. Ребятам рекомендую робити так. Спочатку реалізувати цей метод. Давайте їх навіть перенесу. Потім реалізувати ось цей метод. Потім реалізувати ось цей метод. Що? Звісно. Бо оцей метод, тут JSON, він буде використовувати який метод? Тут JSON буде використовувати array to JSON. А array.json буде використовувати student.json. І намагаємось описати на ці методи. Починаємо от звідси, з цього першого. Так, як student перевести в string.json. Добре, починаємо робити нашу задачу, яка за допомогою наших методів, таких як group.json.utils, буде переводити студента в JSON, array to JSON, ну там масив студентів to JSON і просто от. Я зараз потрошки буду писати, починаю з цього методу. Подивіться, ребята, зараз коли ми пишемо метод, то ми хто? Креатори, так? Да? Ми, як я не думаю, де прийде, мені, я знаю, що в методі є якийсь скоп, певна область. І в цій області в мене буде студент. Мені його передадуть. Як його передадуть, як його створять, мені все одно. Це зрозуміло? Угу. Тепер, як же взяти з нього сторічку? Я можу зробити наступним чином. Пам'ятаєте такий метод? String формат. Ну і як в мене він виглядає? В мене має бути така штука, я пишу name. І потім після name у мене має бути що? Ну так, таке. Да. Це те, що вчора. Да, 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 да. Те, що ми вчора розглядали, потім в мене які там ще властивості. Тут має бути S. Потім task. Count, так? Да? Має бути який тип? D. D, да. І що там, ще ранг, так? Так, забувся я тут крапку поставити. Є. Але формат як працює? Я передаю шаблон, і потім після шаблону я маю що ще передати? Student name. Student. Student task count. Є. Це, понятно, в одну стрічку можна було записати, але незручно в одній стрічці, і ви тоді б не бачили цього. І тут вертаю формат. Єдине, що, ребята, бачите, я тут не можу написати ось так от.
Ну, я ж хотів би, щоб воно мені реально гарненько показувалось. І тут ці проблеми як вирішуються. Є спеціальний отакий символ. Це означає не стрінг, а це означає символ кавички. Бо Java, вона ж коли буде читати, як вона буде зрозуміти? Вона ж буде це розуміти як стрінг, да? А тут я хочу, що це типа як символ. Це в мене не стрінг, а символ. Зрозуміло, що відображався він? І тут я також поставлю оцей символ. І коли ви хочете якийсь такий символ поставити, ви ставите от лівий слеш і вибираєте його. Це іменно в форматі такого? Ні, це всюди, це в стрінгу можна всередині поставити. І тут ми так само зробимо. Тобто, щоб гарненько виглядало. Бо коли я ставлю просто кавичку, він думає, що це якось стрінг, і мені все збиває. Він думає, що це ось початок стрінга і це кінець стрінга, бачите? А я кажу, це не стрінг, це просто у мене такий символ. Давайте ще поставимо. Є. Тепер йдемо далі. Можна я це все в одну стрічку написати? На що мені та зміна? Ну я ж її ніяк не буду використовувати. Я от зразу пишу return. String формат мені що вертає? Давайте подивимось. String, да? Я йому передаю якийсь шаблон і вертаю потім string. Тепер йдемо далі. Попробуємо це використати. Давайте тест. Тепер я хто? Якщо я пишу public static void main user. Я створю якогось студента. Заповнюю студента якимись значеннями. Або давайте навіть просто візьму, скопіюю. Що я буду паритись? Ще раз. Я створюю два студенти, ну які в мене в цій задачі були скопіювати. Викликаю який метод? Де в мене метод знаходиться? Groups JSON utils. І який я метод викликаю? Кого я буду перетворювати JSON? Студенту. Student JSON. І передаю сюди студенту. Він мені цей метод вертає що? String. Я цей string перехоплю. І цей стрінг, мабуть, виводжу куди? Ну, щоб якийсь результат побачити. Давайте глянемо. Отримав то, що хотів. І бачите, в мене тут це є оці такі символи став лівий слеш. Ну, от ребята робили, вони розуміли. Кусок є. Тепер йдемо далі. Який метод треба реалізувати? Отут дивіться, отут найбільше може бути таких у вас проблем, а саме яких. Я хочу це все скласти в масив. Масив, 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 масив. По-перше, я коли буду складати, в кінці я маю отримати стрінг. Я виділяю якийсь такий от контейнер. Тепер, коли я виділяю контейнер, якщо в мене є масив, я можу по ньому пробігтись? От ми робили такий от приклад. Ми брали спочатку студента. Я з масива беру першого студента. Взяв його. Ребята, подивіться на цей... Так можна написати? Students. Це масив. А коли я додаю 0, то кого мені він вертає? Посилання на конкретного студента. Пункт. Значить, тут має бути який тип? Student, посилання на конкретного студента. І тепер я можу викликати який метод? Student to JSON. Передати сюди. А він мені вертає результат. І я цей string куди маю записати? Але оце я зробив одну штуку, да? А скільки я раз таку дію маю проробити? Смотри, скільки студентів. Значить, я маю по кому пробігатись? По циклу. Я маю пробігатись по циклу. Student one. Да. І в контейнер я не буду перезаписувати, а я буду в нього додавати. Я взяв значення, які були в контейнері, додав
нове значення і перезаписав. Ми робили вже такі дії, ребят? Так. А як цю дію можна спростити? А замість цієї стрічки що можна написати? Да, яка мене може бути проблема? Я коли біжу по масиву, а представте, там в нього null значення. Мені ж треба перевірити, я не хочу їх переводити. Тому в мене що може бути? Я перевіряю, якщо st1, чому може дорівнювати? Не дорівнює null. Я потім а там реально ж нуль може лежати. І пам'ятаєте, коли ми null викликаємо, там, беремо з нього якісь дії. Це можна замінити на тернарний оператор, ребят? Як це замінити на тернарний оператор? Я пишу st1. Якщо не дорівнює null, то я викликаю який метод? Це. Якщо дорівнює null, то я викликаю. І ми тут зробимо. Я в контейнер добавляю якусь штуку. Ось, в контейнер добавляю штуку. Потім ще я добавляю. Перевіряю, якщо студент не дорівнює null, то я додаю, викликаю метод. І результат з цього методу я додаю в контейнер. Інакше, якщо дорівнює null, то що я додаю? Пустоту. Пустоту. Я хочу, щоб в мене стрінг був виділений. Тобто я ставлю кому. Зараз я вирішу задачу, Таня, у твою, тільки можна інакшим способом вирішити. Яким? Не писати логіку, а що в кінці зробити? Відняти коми. Ось. Я роблю, додаю. Да? І потім повертаю контейнер. Давайте перевіримо, які плюси цього, які мінуси. Мені треба взяти мій. І зараз протестувати. У мене є ліст, ось з двома студентами. Я викликаю метод group json utils і викликаю який? Array to json, передаю ліст. Тільки єдиний мінус, ребята, що я забувся додати. Давайте, пам'ятаєте, у мене мало б виглядати ось так. Мені скобочок не вистачає. Ну, щоб додати його гарно. Я його додаю весь час, а потім... Ще одну скобочку, так? Да? Ну, просто я стараюся привести до гарного виводу. Давайте запустимо. І подивимося, що з цього вийде. Дивіться, що в мене вийшло. Ну, тут немає відступів, але по суті та сама структура. Починається, іде, але в мене єдиний мінус. В кінці в мене зайва запітає. Я не хочу цю запітую, я хочу видалити. Як її можу видалити? Я її захожу в цей метод, да? Значить, може таке бути, що в кінці по-любому буде зайва якась. Може бути таке, що в мене метод пустий. І я перевіряю. В мене є контейнер в руках. Який метод? Чого? Якщо endWith запитає, то що ми робимо? Контейнер дорівнює контейнер substring. І до чого ми будемо проходити? Як останній елемент вирізати? Від нуля до? До контейнер endWith. До length. Отак норм чи ні? Ні. До мінус. До length мінус 1, і тут треба написати цей if. Я пишу if, та-та-та. Якщо вмістить, то я міняю контейнер. Можна на щось замінити, чи ні? Цей if. Ну,
Національний оператор. Ми вже бачимо, да? Тут якому пишемо мову? Якщо контейнер. And this, да? Тоді ще я роблю? Роблю цю штуку. Інакше. Якщо не буде, то що я повертаю? Що ти кажеш? Контейнер. Да, просто або контейнер. Да, можу контейнер, а можу просто пусту стрічку повертати. А, да, контейнер. Все правильно ти говориш. Бач, бо тільки що чіби не поламав програму. Давайте трошки розіб'ємо. Якщо є, то обрізаю. Якщо немає, то вертаю контейнер. Ну і потім в кінці вертаю от контейнер. Давайте запустимо і подивимось, наскільки воно вірно буде. Все, масив я вже можу отримати. Бачите? Тепер давайте попробуємо отримати групу. Приходить мені група. От тут дуже, ви зараз змітите, наскільки крута штука. String формат. Мені треба отримати групу. Зараз подивіться цей момент. Група що починається? Ось з таких, да? В мене скобочок. Потім що я пишу? Name. Тільки name я хочу, щоб він гарно в кавичках відображався. Що маю написати? Ну, щоб не просто мене name відображалося, а до кавички і name. Лєвий слеш. Для чого це я роблю? Чи ні? Якщо не розумієте, я не буду писати. Ви просто скажіть, ви розумієте для чого це? Гарно, щоб гарно виводило мені. Так само, як в JSON. Бо я так не можу зробити. Чого я так не можу зробити? Да, да, він бачить закриваючіся ковички і думає, що це якась зміна. Все правильно. Головне, що це момент. Замість нейма я передам що? String. Да? Кома. Потім. Яке в мене далі йде? Далі йде count. Да, давай зробимо count. Count. Потім. Каунт я що передаю? Int. І потім ще маю передати? List. Да? Я зразу такі от ставлю скобочки. List. А за листом що має прийти? List це в якому вигляді? Віді масіва. Масів? Давай просто виді стрінга. Ми ж вміємо з масіва зробити стрінг. Я кажу. У вигляді стрінга. І тепер найцікавіше, коли я написав шаблон, по якому має немає появитись, да? І тут я пишу які значення. Які в мене значення будуть? Group.name, потім що? Group.size. І оцей ліст, цей найцікавіший момент, взагалі, який у вас мав виникнути. Ну, по суті, як і тут. Я тут беру не group, ліст. Бо я його так не виведу, він, на жаль, мені так не виведе. А я можу викликати метод який? ArrayToJSON. Він мені вертає стрінг? Вертає. Цей стрінг сюди зайде? Так. Зайде. І передати сюди масив студентів. А масив студентів я можу взяти з групи масив студентів? Group. List. Я кажу, я не буду якось вводити, я тут логіку не буду писати, в мене вона вже написана. Якби кусочок інформації мені вже прийде з того методу. Давайте попробуємо це зробити. Group.json. Візьмемо цю нашу групу. Ось візьмемо, скопіюємо сюди. Я її скопіював цю групу. Да, в мене є ліст, в мене є все. Можеш це обрати, коли я закам'ячую? Да, можу. Ось. І тепер я кажу sout, відразу можу передати group.json.utils. Group.json. Мені вертає стрінг? Цей стрінг піде на sout. Я передаю цю свою групу. І подивіться, що в мене є. Починається моя група. І весь мій масив. Якщо ви хочете гарно відобразити, ребята, що я вам пропоную, ви можете створити файл, ось, якщо ви хочете гарно, щоб воно відобразилось.
Ви можете, наприклад, створити ось тут, створити в себе файл тест, файл з розширенням, будь ласка, тільки розширення задайте туди JSON і сюди закинути групу. Як тільки ви сюди закинули групу, ви можете зробити таку штуку як Ctrl-Alt-L. І IDEA вміє сама розбивати. Ну, бачите, які вона тут проблеми показала, що це мені має гарно бути. Чого ти це не взяв в кавички? Чого ти це не взяв в кавички? Чого ти це не взяв в кавички? І бачите, вона негарно мені розбила. Якби я все правильно в кавички взяв, да? То мені набагато би зручніше було. Де я взяти саме? Ось тут S. Я що маю взяти? Де маю? Де не треба, бо де це в мене який тип? Цілочислений. Да. І тут, коли я використовую ось birthday, да, тут також я візьму burst, task count і rank. Ось я взяв якусь штуку. Давайте ще раз запустимо. Він мені щось приніс. Я його копіюю і вставляю оцей JSON. Зайві трошки. І тепер нажимаю Ctrl-Alt-L. І що я отримав? Тепер я можу любу групу привести до JSON. А як взагалі парсять? Вставляють ці пробіли і так далі? Чи простіше? Ні, не вставляють в одну стрічку. Це форматування. Ти одну стрічку собі зробив та й передав. А захотів його, да, взяв собі та й пф. Там або через ID, чи є всякі різні штуки, які вміють правильно робити відступи. Ось такою. Ось це, по суті, наше таке от невеличке фінальне завдання, але воно буде доповнене тоді, коли ви з JSON зможете витягнути групу. Коли навпаки у вас будуть які методи? От у вас тут є методи, які приходять студент, а ви даєте стрінг. А треба, щоб сюди прийшов стрінг, а ви дали кого? Студента. Треба зробити метод, якому приходить стрінг, а ви даєте масив студентів. Оце цікавіша задача. Ну і далі, як можна її ускладнювати, групу зробити більшою. Наприклад, студента зробити, створити ще клас адрес. Ну, знаєте, таку. І потім оце вже цікавіше буде працювати з цим, саме опрацьовувати. В такий момент. Хорошо, ребят. В принципі, наш курс підходить до кінця. Давайте виведемо те, що ми знаємо. Зараз я хочу вам намалювати. Ctrl Alt Command в тебе Alt L. Ребята, що ми на цьому курсі вивчили? Давайте зараз підведемо якісь підсумки. Ми знаємо, що таке типу дали, давай ми скажемо. Variable. З зміною в мене проходить типи даних. Які в мене є два типи даних? І в мене є референс. Примітивні, скільки їх? Які вони? Байт, шорт, лонг, інт, інт, лонг. Ну, і потім ми ще другу групу виведемо в плот. Є, да? Ми кожен раз кажемо, скільки вони займають, коли ми думаємо про тип даних, да? Про що треба ще думати? Треба думати про розмір, да? І треба думати про те, як з ним працювати. Розмір і які задачі. Tasks. Ну, тут, в принципі, давайте отак я прошу. Size. Ну і в принципі цього
давайте просто запустимо. Коли ми думаємо про тип даних, ми думаємо про його структуру, потім описуємо. Потім по референс типам, які ви типи знаєте? Всім. Тепер отакі типи. Методи. Метод це не референс. Це не дані, це логіка. А строєння. Це теж не дані, це логіка. Ось. Будь-який тип, да? Який починається з чого? Стрінг. Стрінг, давай сюди напишу. Це в мене референс типу. Сканер теж референс. Тобто все, що не входить в цю групу, да, це в мене який тип? Референс. І ми пам'ятаємо якісь особливості з референс типу. Коли ми говоримо про типи, обов'язково треба пам'ятати, як виділяється пам'ять, так? Да? Ну, а єдине, що я б рекомендував вам робити, використовувати. Коли ми говоримо про якісь такі от типи, то бажано говорити про... Ну, давай. Обов'язково запускаю візуалізатор, дебаг і дивимось на них. Тобто, як виділяється пам'ять, да? Як вони працюють, якісь такі основні. Потім, після зміни, ми що знаємо саме основне? Давайте з циклу почнемо. Цикл для чого? Щоб об'єднати. One type. Data. Да. Як ми можемо його зобразити, щоб об'єднати однотипні дані? Int, та-та-та-та-та-та-та-та. Коли ми говоримо про нього, то у нього що є обов'язково? Індекси. Індекси, і що ще є? Size. Ми коли говоримо про масив, то його структура, да, ми спокійно можемо описати наступним чином. Ось я вам картинку переставлю. І ви не забувайте про це, що це які проблеми маси використовувати, потім які індекси я можу використовувати, які його розміри, тому подібне. Масив для яких цілей ви використовуєте. Ну, в такому пам'ятаті. Потім є у вас, у нас була така тема цікава, як цикл, до речі, дуже похожий на масів. Масів зберігає однотипні дані, а цикл робить, повторює. Да, type action. Якісь однотипні дії. Ну, наприклад, проходжусь. Але, зрозуміло, з цими діями можуть мінятися якісь дані. І условия. Да, умови можуть бути і тому подібне. Які є типи циклів? While, for і while. Що в циклі треба пам'ятати? Яка його структура? Має бути початок, має бути exit, да, і вихід, step. Якщо десь тут помилитися, то що може бути? Не буде цикл, да, який засиплений. Наступне, що ми з вами, якщо зарегіюємо, у нас дуже важлива тема була. Що таке метод? Це об'єднання. Actions. Потім по його структурі, що він має? Він має сигнатуру. Ну, це сигнатура його структури, по суті. Має return type. Який ти повертає?
Потім вхідні параметри. Потім що інше має? Ну, це і вхідні параметри, і це аргумент. Да, і логіка. І, о, дуже важливо, він ще має ім'я. Бо якщо він не має імені, то я не можу до нього... Да, які він вирішує проблеми. Навіщо метод? Упрощає, що? Код. Раз. Потім що? Одна, якщо повторяється несколько раз, ми дуже дійсно. Repeat. Action, так? Да? І repeat action, no duplicates. Це зрозуміло? І дозволяє що зробити ще? Repeat action, розбити імена дієм дає, да, сіплюкаючко. І split big logic. Ну, дозволяє великі кусочки розбити на маленькі, да, логіки. Круто, ми знаємо сигнатуру, ми знаємо для чого він. Давай, менше тут ставимо. От, я отак. І потім ми знаємо, що в нас є така штука як клас. Клас це що може робити? Об'єднувати як? Або об'єднувати? Так. Давайте зараз ми зробимо так. Або методи може об'єднувати, або може об'єднувати дані. О, до речі, коли ми говоримо про методи, то треба зробити remember. Логіку ділиться, або ділити себе на дві частини. Які частини? Я спочатку creator, а потім пользователь. User. User це зазвичай де він? В блоці main. Це коли або один метод використовує інший метод. Є. Потім, коли ми кажемо про класи, групування методів, методи мають бути якими? Static, ratata. Якщо я дані роблю, то дані обов'язково мають мати. Public. Ну, давайте. Data container. Type name. Це зрозуміло, да? Давайте. Оп, є в мене така штука. А коли я про методи говорю, там він описується. Ось такі штуки. Потім, якщо я говорю про дані, да? Ми зараз зробимо таку штуку, як... Потім, як це використовувати? Я що пишу? New Container. І потім, щоб його використовувати, мені потрібно що? Перемінні. Перемінні. Ось, я тут трошки вибачу. Тепер подивіться. Єдине, що ми ще зробимо. По референс типу я хотів би сказати взагалі по типам даних. По структурі. Яка структура має бути? Та спочатку має бути тип. Я тут, до речі, ще не описав, які дії. Тип, потім ім'я. І потім що? Іначе, так. Ось по структурі тако. Ну і видаю вже. Дивитесь на цю майнмапу і розписуєте, вставляєте сюди картинки, додаєте ті, можливо, ресурси, які ви знаходили. Тобто обов'язково над типами даних треба що вивести? Операції. Вивести, які є операції. Потім, операції створення, так? Да? Операції використання, логічні операції, арифметичні операції. Класна штука чи не дуже?
Майндмапа – це та сама структуризація в голові, да? Якби оці багато вимінність, ви можете собі її розвивати і писати, як захочете. Я тільки отак переміщу сюди. А, не виходить мені так. Ось так, так, отак виходить. Ну тут просто негарно воно зазвичай може модувати. Використовуйте, я вам цю майндмапу скину. І ви будете знати, як от... Хоча б, що ви пройшли по цьому курсу. Це вже хорошо, ти можеш сказати, о, я знаю, що таке мет, що таке масив. Ну і плюс, ребята, до цього всього, не забувайте, що багато задач. Багато задач. Coding Bell, якщо ви пройдете, це буде дуже круто. Вас, вважайте, є процедурне програмування. Якщо ви це знаєте, у вас є процедурне програмування, ще й плюс трошки ООП. Тому я вважаю, що це така дуже непогана база. Своє рев'ю по групі, що мені сподобалося, що ви, вас залишилось небагато, але ви всі якби працювали. Певні такі рекомендації. Я бачив, що в деяких людей були переломні моменти. От сьогодні ми бачили в колі. От прям. Сьогодні от прям переломний момент. От що зробити? Хоча ж сам зробив. Я йому ні стрічки коду не написав. Я взагалі не розуміла, що я робила, але я вірю, що я робила правильно. Виходить. Старайтесь обов'язково планувати, ребята. Якщо ви не знаєте, ви пишіть, що в мене є, що я маю отримати на виході. І оцю задачу ти побачив, і починаєш її дробити на маленькі частинки. Є така поговорка, що програміст – це той, хто вміє велику задачу розбити на багато маленьких. Це одне. Бачив, що був в Саші переломний момент. От з домашкою в нього не вийшло, але він захотів, і в нього виходить. Ти ж замітив, що все виходить. Ти трошки приклав зусиль, дані, там, але все виходить. Головне, оці переломні моменти, пробуйте їх переходити. Якщо не виходить зразу перейти, да, в годину, в дві, відпочиньте, підійдіть до цієї задачі через день. Не виходить через день, перейдіть, почитайте щось, да, там, подивіться, який засуд, перейдіть через тиждень. Головне, ніколи не відкладайте. Оце єдине, що у вас програмування весь час буде звучати, бо, типу, ха-ха, я наче все знаю, а задач багато. І я теж звучаю такі задачі, які мені, наприклад, не посильні. Але я думаю, ну нічого страшного, не вистачає мене ще знань, значить я щось підучу, значить я до цього підберусь. Пробуйте застосовувати це в житті, навіть в буденному, не обов'язково писати код, просто старайтесь це мислення перекладати, яке ми з вами напрацювали, на життя. І так ви, по-перше, будете його весь час в тонусі підтримувати і будете бачити нові аналогії. Що можливо, це вже все, у нас кінець курсу, запись скінчилась.